Доброго дня! На Суспільному телебаченні «Поділля-Центр» випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Цілодобовий домашній арешт – такий запобіжний захід обрав Хмельницький міськрайонний суд державному виконавцю, який підозрюється в одержанні 15 тисяч гривень хабара. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Нагадаю, працівника одного з відділів Державної виконавчої служби затримали 11 вересня в той момент, коли він отримав гроші. Їх він вимагав за ненакладення штрафу на боржника із виплати аліментів. Держвиконавцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. 750 призовників з області підуть цієї осені на строкову військову службу. Це стільки ж, як і навесні цього року, повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. За його словами, вперше за останні роки половина призовників залишиться служити в військових частинах Хмельницької області. Осінній призов стартує на Хмельниччині 9 жовтня і завершиться наприкінці грудня. Нагадаю, президент Петро Порошенко збільшив термін осіннього призову на строкову військову службу з 2 до 3 місяців. Відповідний указ глава держави підписав 10 вересня. У зв'язку з тим, що для планомірної та якісної роботи військово-медичних комісій, якісного призовного ресурсу і набирають більшу кількість в Державну прикордонну службу та на Національну гвардію України. Більше буде призвано в тих районах, які в нас великі райони, це Кам'янець-Подільський, Славутський, Шепетівський, Хмельницький міський військовий комісаріат. Отакі райони, там більший призовний ресурс і з тих районів буде більше призовників. З 400, які будуть призвані до Збройних сил, 200 залишаються служити на теренах Хмельницької області. Це Кам'янець-Подільський центр підготовки інженерних військ. Наразі розпочато підготовку до осіннього призову працюють військові медичні комісії. За словами Володимира Гучка, жодного зі строковиків у зону операції Об'єднаних сил не відрядять. 397 породіль, котрих виписали із пологових з 1 до 13 вересня, поки не отримали бебі-боксів. Пакунки малюка їм вручать впродовж 2 тижнів, повідомив заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Микола Дідик. Нагадаю, минулого тижня Хмельниччина отримала першу партію бебі-боксів – це 481 набір для новонародженого. Їх розвезли у пологові будинки області. Починаючи з п'ятниці, пакунки малюка вручають матерям одразу після виписки. Ми подали пропозицію, спільно працювали з Департаментом охорони здоров'я, 1500 нам має надійти в цьому місяці. Ну і так до року по 1500. Тобто ми пропозиції так подавали, щоб в нас був запас на наступні місяці. Тобто, щоб був запас, і ми могли би так, в нас ніяких проблем не виникало. Тому нам має ще завести ще 1019 пакунків маліка. Новий мурал довжиною 150 метрів з'явиться у Хмельницькому. На вулиці Кам'янецькій його малюють студенти Вищого професійного училища номер 25. Завершити планують до Дня міста. Висота стіни, яку розмальовують студенти, майже 2 метри. Над таким масштабним проєктом діти працюють вперше, каже майстер виробничого навчання Любов Шаля. Як виглядатиме новий мурал, знає Ірина Аріон. З 9 ранку учні Хмельницького вищого професійного училища номер 25 розмальовують стіну на вулиці Кам'янецькій у мікрорайоні Ружична. Довжина майбутнього муралу – 150 метрів, висота – майже 2 метри. Перед тим, як малювати, учні та педагоги графітом наносили обриси нового муралу. Нині працюють із фарбами. Мені намалювали на стіні ескіз, сказали робити, наприклад, обводку, дали приналежності, тобто фарба, кісточка. Ну, я ввожу. Щоб розмалювати ось таку стіну, потрібно як мінімум 200 літрів фарби і 11 людей. А ще відповідну погоду, щоб фарба швидше висихала, а сонце не сліпило в очі. Любава Бура малює 5-й мурал у своєму житті. Ми тут розмальовуємо ці будинки, які знаходяться в Хмельницькому. Це от головна будівля наша. Я сама ярмолинець. Взагалі, туди кожного тижня, виходить, буду приїжджати і буду бачити цю красу. Це таке аж щось аж перевертається всередині, розумієте? Ініціатором створення нового муралу, який студенти малюють до Дня міста, виступила міська рада. За кошти з міського бюджету придбали акрилові фарби і пензлі, а комунальники підготували стіну для подальшої роботи. У Хмельницькому училищі номер 25 ідею підтримали. Такий масштабний проект діти створюють вперше.
це великий досвід, і потім вони можуть заробляти цим, і це вже їхня практика, яку вони можуть застосувати далі в своєму професійному житті. Це велика можливість гарна попрацювати і навчитися робити великі об'єкти. Тому що одне діло працювати, коли ти працюєш на мольберті, тобто станковий живопис, невелика робота, а це зовсім інші масштаби. Зовсім інші масштаби, зовсім інші можливості себе спробувати. Тому вони задоволені, вони хотіли це, ми відбирали кращі з кращих, і вони прям всі хотіли дуже. Міська рада замовила таку якби роботу. До Дня міста ми готуємо цей проект, надіємося, встигнемо. Дай Бог, щоб була погода і сили, і плануємо завершити цю роботу і до Дня міста, щоб була прекрасна ця стіна. День міста Хмельницький святкуватиме 29 вересня. Обласному центру виповниться 587 років. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. 61-річна соціальна працівниця з Зінькова-Віньковецького району Ніна Тимцесь опікується 20 самотніми односельцями. До кожного свого підопічного жінка навідується щонайменше двічі на тиждень. За потреби приходить і щодня. Всього у Зінькові працюють 5 соціальних працівників. Ніна Тимцесь – найстарша з них. Моя Ніночка йде. Соціальна працівниця Зінькова Ніна Тимцесь зараз у відпустці. Зайшла провідати свою підопічну Любов Константінову. Принесла їй хліб та ліки, бо знає, жінку навідати більше нікому. Принесла вам то, що ви заказували. Так. Хорошо. Дуже добре. Любов Константінова каже, в соцпрацівників є чіткий перелік послуг та графік роботи. Та Ніна Іванівна їх порушує за першим проханням самотніх чи хворих. Якщо вона мені треба в будь-який час, дня і ночі, помер чоловік був, вона в мене тут все мені організувала, бо ж бачите, вона в мене знає все. Ніна, а де та бумажка? Вона знає, де в мені, бо вона ці платіжки робить, то я можу не знати, і в мене ніколи ніякого такого не було, щоб щось неправильно. Любов Константіновна каже, її соцпрацівниця незамінна. Як вона мені скаже, що я вже буду йти на пенсію, то я кажу, вже мені лучше не кажи, щоб я не хвилювалася. У цьому будинку живе ще одна підопічня Ніни Іванівни. Це Зінаїда Жарікова. 2 роки тому вона звернулася в терцентр, аби їй запропонували соціального працівника. Зупинилася вона на Ніні Іванівні. Нині ми вже теж. Особливо з цими. Я запросила, вона прийшла безвідказно. Зінаїда Жарікова підопічна понад норму, каже соцпрацівниця. Проте відмовити їй вона не могла. 14 то так, а це вже 20 було, 18. Це тяжко, натяжка дуже велика. Каже начальник, що вже 20 чоловік скажуть, на ти як годна їх обійти тих 20? І ще одна, ну не можу. І ще одна. А тут живе ще одна підопічна Ніни Іванівни, Людмила Закордонець, до якої соцпрацівниця сьогодні теж навідалася під час відпустки. А що безвідказно, от сьогодні випадок такий ранком, глаз в мене після операції, боль невиносима. Дзвоню, Ніна Іванівна, будь ласка, в минуті каплі, сказала лікар, вона принесла бігом ліки, покапали, мені вже легше. Жінка каже, має родичів за кордоном, вони давно запрошують її до себе, але пенсіонерка не їде. Якби не Ніна Іванівна, я б, мабуть, давно звідси поїхала, але я хочу бути ще на Україні, і мені дуже-дуже вона допомагає, дуже хороша людина. Людмила Закордонець каже, людей працездатного віку на своїй вулиці може порахувати на пальцях однієї руки. Раз, два, три, чотири. Чотири почти чоловіка, таких, що молодших. А то половина порожніх хатів і половина нема. Зіньківський сільський голова каже, із 1978 жителів села 317 – пенсіонери. Враховуючи ту ситуацію, яка у нас складається зараз в населеному пункті, я думаю, що це не тільки в нас, в зв'язку з міграцією молодого покоління. В селі залишаються люди похилого віку. Це проблема і сільської ради. Це і забезпечення дровами, і постійний догляд. І от дякуючи цим людям, це набагато облегшує нашу працю. Ніну Іванівну, який минув 61 рік, сільський голова людиною поважного віку не вважає. Ні, Ніна Іванівна, вона ще далеко є до людини похилого віку, і враховуючи її той ентузіазм, її запал, її ще ого-го.
Ніна Тимцись опікується самотніми і недужими односельцями не тільки як соцпрацівник із терцентру. Допомагає й безоплатно, бо, каже, так і підказує сумління. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Більше новин сьогодні в наших вечірніх випусках. Наступний вийде в ефір о 19:00, тож я з вами не прощаюся.